Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Це сталося під час обстрілу Авдіївської промзони увечері. На Приморському напрямку окупанти били з мінометів. В районі Широкіного розірвалося два десятки ворожих снарядів. А неподалік Горлівки бойовики вдарили по контрольно-пропускному пункту Майорськ. Минулося без жертв, повідомили у штабі. Загалом за добу 19 ворожих обстрілів. Тихо було лише на Луганщині.